Hello, friendly, з вами Деніс Френлі. Що ж, так як я казав пару днів назад, що ми з'їли з вами 7 days зі смаком... Який то смак був? Смак вишня, та? Вишня і ваніль, та? Здається. Ну, зараз подивимося, так. Що там, яке 16 число, та? Так, зараз подивимося. За 16 не було, до речі, переділ, за 17 вчора було. Ага, 7 days, начинку зі смаком... Так. Ванілі та вишні. Так. То я, як казав, все-таки купив. Сьогодні, так як я казав, вчора ми напіривували, а сьогодні какао і ваніль. Купив дві 7 days. Ми реагуємо тут, бо там вони ввечері, такі справи. Поїхали до заставки. Деніс Френді реагує. Деніс Френді реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ну тут дивіться. Приліпили, розумієте? Як назло. Ну нічого, ми зараз відліпимо. Відліпили отам, де ми маємо читати. Добре, зараз чекайте, зараз відліпимо. Зараз я відліплю. Так. Ніхто не буде мені заслоняти моє важливе назву. Чекайте, як це... Я не можу відліпити. Зараз. Чекайте, як же це відліпити? Я не можу це відліпити. О, вийшло? Все, не відліпив. З начинкою. Зараз, зачитаємо, чекайте. Так, майже. Ти дивіться, повністю все відліпили, але нічого, я сильніший. Все, є. Було важко, але зробив. Коротше, буде реагувати на круасан з какао начинкою, начинкою з ванільним смаком. Бачите, все-таки ванільний смак і какао, так як вам казав. Все, читаємо коментарі. Ви вчора дуже багато лишили, проявили на кінець активність і лишили багато коментарів під відео Пригад. Пригад Портокейл. Привіт, друзі! А це мої шорти на 18-18. 55 коментарів, молодці. Але лайків, походу, не було лайків, здається. Але дякую вам за 55 коментарів. Не знаю, чи я зараз встигну всі перечитати, але давайте попробуємо. Перший коментар від Мюслі. Покупай одну бутилку. Добре. А, ми мали записати, скільки ви написали, покупай одну. Ну, дивіться. Значить так. Як нам зробити? Я, коротше, запишу на... У ЗОЖЧі, скільки більше написало, купувати одну бутилку, чи купувати дві бутилки, і там ще я щось просив у вас написати, чи знімати, чи не знімати. А це 55 коментарів, це зараз не буде коли, так? Як нам чинити? Треба взяти зараз ЗОЖЧ і все це записати, хто написав за... Добре, давайте так, чекайте. Я не знаю, чи ми встигнемо. Попробую. Коротше, давайте так. Я взяв зошит. Зараз ми напишемо з вами, хто за скільки написав, і напишемо скільки в загальну кількість коментарів, хто за то проголосував, хто за то проголосував. І так пишемо. Ми написали, покупай одну бутилку. Значить, за одну пишемо, значить, за одну бутилку. Так. Так, за одну бутилку. Скільки? Бутилку. Так, зараз. І за... Дві бутилки. Бутилки. Тако зробимо стопчик. Тако. І зараз там ще щось третє. Коротше, поїхали, я не знаю. Ну, видно вам, так? Видно, здається. Ні, не видно. Так, коротше, покупай одну бутилку. Перший коментар від Мюслі. Одну бутилку, значить, пишемо. Блін, як же це, я не можу і то. Пишемо один комент. Комент, поки що. Дальше. Арабік бой. Покупай одну бутилку, щоб все смог випити. Значить, другий. Ще один комент. Пишемо другий комент. Дальше. Щоб то все міг випити. Добре, буду купувати. Дякую за коментарі. Женська обув. Покупай одну бутилку сока. Знову пишемо. Я не можу. Також пишемо. Третій комент за одну бутилку. Комент. Дальше. Містер Бістер. Чекаю на 7 days полуницю. Добре. А, це я вам просив сполуницю. Добре, будемо, куплю для вас 7 days сполуницю. Настя Тодорченко, я люблю з бутилки, як ти п'єш напій. Ага, і чи стакана і бутилку, так. З стакана і з бутилки. Я пам'ятаю, як я це просив, з бутил. Ну, зрозуміли, коротше, зробимо стопчик. Так, з стакана, з бутилки, ось так ми зробили. З бутилки... Мені пити чи стакана? Значить, я люблю з бутилки, як ти п'єш напій. Значить, один коментар із бутилки. Я ще з бутилки не пив, але вона вже написала, що я люблю з бутилки. Добре, один комент. Скорочено, комент, хай буде. Далі, містер Бістер. Ура, за сьогодні один шорт на 3000 перейдів. Ну, хоч щось.
Але то ні, то він мав на увазі, то вчора 3 тисячі, тепер 13 тисяч. Ну, хоч щось, хоч щось. Далі. Добре, що шия не боліла. Так, чекаю на шоколадку. Добре, а яку шоколадку? Ага, це то, що я сказав у неділю. Добре. Ой, в суботу може куплю. Добре. Реагуй з бутилки. З бутилки, значить, з бутилки. Значить, пишемо ще раз один комент. Далі. Містер Бістер, добре, я теж куплю собі цей сік. Купуй, купи одну бутилку і пий стакана. Значить, пишемо, купи, значить, купи одну бутилку і пий стакана. Одну бутилку, значить, за одну бутилку четвертий комент і пий стакана. І за стакан один коментарій. Написали. Блін, я не можу тримати і то, і то. Коротше так, я зараз це все понаписую. Давайте так, ставимо вас тут. Так, вам видно. Ставимо вас, коротше, тут. Я не можу тримати, розумієте, в мене не 5 рук. Я ставимо вас тут і читаємо, що він там пише. Так, значить, Микола Руденко написав, купи одну бутилку і пий стакана. Давай ще на сік пригад з вишнею. Добре, куплю. Щось мені здається, що це ніфіга не тримаєш. Зараз як... Блін! Пішли далі. Так, пий з бутилки, значить, ще... Це, значить, другий, це третій коментарій. Містер Бістер, я 9 балів, класна оцінка. Класна, Валерія Коваленко, так, пий з бутилки, реагуй на 2 бутилки. Так, пий з бутилки, четвертий коментарій. Далі, реагуй на 2 бутилки, на 2 бутилки, перший коментарій. Класний сік, мені подобається, дякую. Бери 2 бутилки, значить, другий коментарій пишемо. Бери 2 бутилки. Лідія Петровська, купи одну бутилку, за одну бутилку, п'ятий коментарій. Так. Леонович, купи 2 бутилки напою. 2, значить, третій коментарій. Роман Ковальчук, візьми 2 бутилки. Роман Ковальчук за 2 бутилки. Четвертий коментарій. Олеся Давиденко, купуй 1 бутилку. За 1 бутилку, шостий коментарій. Так, Ваня, 18. Та купи 1 бутилку, щоб міг все випити. За 1 бутилку, сьомий коментарій. Купи 1 бутилку, Геннадій Осадчук. Значить, за 1 бутилку 8 коментарій. Вже більше за 1 пишуть. Електронік Бой, купи 2 бутилки. Так, за 2 бутилки пішов 5 коментарій. Олеся Давиденко, реагуй стакана, та краще видно. Стакана. Стакана 2 коментарій, всього лиш 2. Містер Пістер, давай з Люку заварюку і в суботу, і в неділю. Це все залежить від неї. Якщо вона захоче, вона зніметься. Не захоче, вибачте, пробачте. Так. Мюслі, пей з бутилки. З бутилки, так. З бутилки 5 коментарій пішов. Настя Тушенцова, давай купи 2 бутилки. 2 бутилки, 6 коментарій. Діджей Пієсто, купуй 1 бутилку, щоб ти зміг все випити. За 1 бутилку вже 9 коментарій. За 1 бутилку більше. Поки що лідерує 1 бутилка. Так. Містер Пістер, давай 2 бутилки. За 2 бутилки 7 коментарій. Роман Ковальчук, так, давай реакцію з бутилки. Значить, з одної. Значить, 10 коментарій. Знову перемагає. Містер Пістер, ахаха, з апельсином. Що? Не зрозумів. Якийсь прикол він кинув. Що за прикол? Давайте дивитися. Я вже взяв з полуницею, розумієш? Тому звичні вже... Я тупанув і сказав, що я взяв з полуницею, а то було зі смаком апельсину. Ну, бачите, що буває, коли ти заговорився. Добре, далі. Артемі, купуй 2 бутилки, це щоб одна на велике відео, друга на YouTube Short. Добре, записуємо. До речі, прикольно написав цей Артем'юк, що одна бутилка на велике відео, друга на YouTube Short. Молодець, дякую. Значить, 2 бутилки. За 2 бутилки вже 8 коментарій. Купи 1 бутилку, Леонід Тимчук. От за 1 бутилку вже 11 коментарій. Маша Науменко, купи 1 напій. Значить, 1 напій, значить, 1 бутилка. Це вже 12-й. Я якось тут вміщу 12-й коментарій. Так, 12-й коментарій. Леруся, купуй 1 бутилку соку. Значить, за 1 бутилку вже 13-й коментарій. За 1 бутилку найбільше коментарів ви написали. Містер Пістер, це раз нормально відкрив. Ну, бо завод уже нормально закрив. Пий з бутилки, значить, з одної. Значить, це вже 14-й коментарій від Паша Рітос. Маша Науменко знову пише, пий з бутилки. Але ти вже це писала. Купи 1 напій і пий з бутилки. Знову з одної бутилки. Ну, хай буде. Допиш свою 15-й коментарій. Ксюша Студенцева, пий стакана, так краще, за стакан, стакана, третій коментарій, всього лиш третій, мало. Далі, Містер Бістер, я так і знав, що портокейл – це апельсин. Ну, це очевидно, що намальовано, то і означає. Просто я не знав, з якої це країни, з якої це мови це слово. Ми дізналися, Румунія. Так, мені краще стакана. Стакана вже четвертий коментарій. Леонович, мені краще з бутилки напій, як ти п'єш. З бутилки, значить, вже шостий коментарій.
Містер Бістер знову не знав, що це румунський сік. Я також. Леруся, мені краще, як ти п'єш стакана. Стакана п'ятий коментарі. Діджей П'єсто, мені краще би ти пив з бутилки. З бутилки. Сьомий коментарі. Так. Айфон Айфонович, мені краще з бутилки. З бутилки восьмий коментарі. Ксюша Студенцева, купи одну бутилку. За одну бутилку вже 16-й коментарій. Настя Тодорченко, купуй одну бутилку. Одна бутилка 17-й коментарій. Паша Рітус, купи дві бутилки. За дві бутилки 9 коментарій. 9-й. Настя Тушенцова, пий з бутилки. Знову з одної бутилки 18-й коментарій. З одної, так. Я трохи тупану. З бутилки, це 9-й коментарій. Блін, я забув, вона не за одну бутилку мала на увазі, а щоб я пив, це з 9-ї. І мені краще стакана за стакан, 6-й коментарі. Коротше, тут я трохи тупану, як я це записую. Я мусив записати, не писали з бутилки, аби я пив. Вони мали на увазі пив, а не купував. Бачите, трохи тут перемішалося. Бо я думав, з бутилки, значить одна бутилка. А вони написали, бо за бутилку. Ну, блін, я не буду зараз це ще раз після 5 коментарів переховувати. Що в мене вийшло, те я зроблю. Коротше. Не буду вже нічого перевіряти, що вже написав, то написав. Трохи змішалося, але вже, що є, то є. Ви все одно написали з бутилки, окей. Значить, перемогло з цього всього 17 коментарів, найбільше за одну бутилку написали. За дві бутилки 9 коментарів. Стакана 6 коментарів. З бутилки 9 коментарів. Ну, коротше, ми зрозуміли загальну суму, значить, що я роблю? Я купую наступний раз, виходить, лише одну бутилку, значить, ставимо галочку. Попробую тримати телефон. Значить, ми ставимо, що ми купуємо одну бутилку, підкреслюю. Ой, буває. За одну бутилку. Вибачайте, треба б чихнути. За одну бутилку. Значить, я купую, перемогло найбільше 17 коментарів, я купую одну бутилку наступний раз. Значить, за дві бутилки все лише 9 коментарів, 3 стакана з стакана 6 коментарів і з бутилки 9 коментарів. Виходить, що я буду пити з бутилки. Значить, купую одну бутилку і п'ю з бутилки. Стакана, дві бутилки. Коротше, ми розібралися. Значить, купую я одну бутилку і п'ю з бутилки. Все, розібралися. Знаю, що ви зараз кажете, ти не перевірив цей, що я там не перевірив, що я не перевірив, ще раз не пройшовся. Ну, загалом ми зрозуміли, що найбільше хочуть, щоб я купив одну бутилку і пив з бутилки. Все, ми зрозуміли. Якщо ні, то хочете, ще раз напишіть під цим відео в коментарях, ще раз зробіть то саме, що написали ви вчора під відео, і перерахуємо вже під цим відео. Думаю, ви вже це писати не будете, але вибір за вами. Все. Починаємо 7 days, бо я вже доставився зараховувати. Купа ролику, більше ролика пішло на рахування, ніж. Але я мусив порахувати ваші коментарі, щоб визначити, що я роблю. Ви цей раз визначили в коментарях. Тому я за кількість коментарів беруся то робити, що ви написали. Все. Відкриваємо. Ой. Ану. Там ще було з полуницею, тому десь треба взяти з полуницею. Може з 20 листопада, чи може навіть 21 візьму з полуницею. Уже привозять новорічні подарунки. Новорічні подарунки, новорічні Діда Морози. Треба буде десь, може, але один подарунковий набір, щось то ще ми зрінь, а найменше десь 50-60. Не знаю, чи, ні, 50, а може десь і є. Не знаю, чи візьму, подумаю. Все, ми з вами пробуємо. Поїхали. Ваніль. Що тут? З какао начинкою і ванільним смаком. Ну мені какао. То що ми тоді вишня, так? Ну, напевно, також десятку поставлю, смачно. О, шоколад. Ми вже в наступному круасані ми все окремо прорахуємо. Ну, той більше мені подобався більше. Це я хочу поставити 9 балів. Таке. Ну, 9 балів, класно. Вже тільки що пішли, повечеряли. Добре, друзі,
Відкриваємо наступну. Гарно пахне. Так, давайте зараз я піду булочку. Я не знаю, на YouTube шорт лишати. Щось воно толком переглядей так не набирає. Цей раз я з'їдаю. Дві за раз на відео, та, бо скільки можна. Що то з тих шортів? То набирається, то не набирається. Якби набиралося весь час, я би їв. А то не набирається, вибачайте. Я положу. Ой. Так, ну такі ми з вами підрахуночок зробили, хто що набрав, так. Класно. Але я не можу видавити начинку. Ой, що я зробив? А як я начинку доберусь? Добре, зараз порішаю. Так, шоколад. Не можу. Попробую з цього боку. Ось цього вийде. Ось цього вийде. Так, шоколад. Поїхали. Шоколад. 8 балів. Тепер, ну мені вишня більше подобалась, скажу чесно. Тепер ваніль. Ваніль. Ваніль більше смачніше за какао. Ваніль получає 9 балів, так. Зрозуміли. Зараз до імі щось скажу. Ну, поки що, поки я їм, дивіться. Ось такий 7 days. Коротше, смачний, апетитний та таке інше. А тепер розказую. Вчора мама у 7 годині була в магазині, там якісь знижки. Коротше, купила сирники. Я проривував їх на YouTube Short, але не опублікував, так. Бо я вже тримаю на 20 листопада. Я просто їх проривував, зняв, але не опублікував. Коротше, я думав, що якщо вони мені сподобаються, бо вони теж з шоколадом було, то я думав сьогодні 7 Days не купувати, реагувати на них. Я попробував взагалі шоколад. Фу! Взагалі шоколад не смачний, ліпше вже самий сирник. А сирник там таке кислий, кислий той самий сирник, мені не подобається, коротше. Я не реагував, все-таки купив сьогодні 7 Days. Такі справи. Зараз вам покажу той сирник. Ще є трохи часу, покажу сирник. Попробуємо зараз у цьому відео ще трохи той сирник. Взагалі мені не сподобався. Дам оцінку ще раз, хто шорт не видів, ти. Просто і то, знаєте. Це буде як вам в якості бонуса трошки. Прореагую і скажу, як добре чи не добре. Я окремо відео присвячувати йому не буду. Добре, доїдаємо. Це саме найкраща булочка. 7 Days. Зараз скажуть, лише хоч цей кусок на YouTube Short. Що тут вже лишати? Раз, два, три і все. Лишилось у мене пачечка від вишневого. Зараз подивимося. Коротше, я даю, смажу. Бо я лишаю все своє тут. Я тут лишаю. Ні, я походу викинув. Зараз подивимося. Так, тут я свої, знаєте, лишаю, походу я викинув, так. Треба буде весь цей смітник викинути. То що я зберігаю. Зараз я подивлюся, може ще є. Ні, викинув, точно викинув. Добре, яке я можу зробити порівняння? Значить, ці 7 Days какао і ваніль проти вишнева. Вишня і ваніль. Що скажу? Вишня-ваніль на 10-ку вийшло, тут на 9-ку. Значить, перемогла вишня. Ще ми купимо з вами полуниця і ваніль. Здається, там теж ваніль. Подивимося, знаєш, що полуниця, ваніль не знаю. І, напевно, полуниця буде краще за какао, але чи буде краще за вишню, дізнаєтеся за пару днів. А зараз у якості бонусу в нас ще є трохи часу. Не трохи, навіть багато часу, трохи є. Коротше, трохи є. Зараз я візьму ще той сирник. Ясно, я його весь їсти не збираюся. Ну, там лишилося. І ми трошки ще на нього, так,
прореагуємо. Там буде дуже мала оцінка. Добре, давайте. Просто окремо відео не хочу, щоб присвячувати тому сернику. Давайте тут прореагуємо, ми ще в якості бонуса ти все. Значить, сирнику тут. Ось він. Не знаю, зігрівати, не зігрівати. Що скажете, друзі? Давайте зігріємо чи що? Не знаю. Холодний. Ліпше розігріти. У мене все жирне. Добре, давайте розігріємо. Так. Там всередині шоколад. Перше, бачу, щоб у сирник додавали шоколад. Ладно, там би якесь варення би додавали, а це шоколад. Взагалі, крінжатина. Ну, давайте. Гріється. Подивимося. Це, знаєте, дві реакції в одному будемо рахувати. Але я кажу, я це з'їсти все не збираюся, сирник. Просто таке чуть-чуть на камеру вам сказати, плюс-мінус, що я думаю про цей сирник і все. Бо там короткий шорт, не зрозуміли, може. Ну, я там сказав, що то не смачне, але той шортес буде 20 листопада. Це буде швидше. Добре, приготую. Що ми прореагуємо його в моїй кімнаті, так? Добре, я його собі тоді зараз розділю, кусочок, і маленький з вами попробую, та й все. Та й все. Ну, я думаю, що нема смислу мені ще раз проходитися по ваших вчорашніх коментарях і рахувати, хто ж написав, щоб я пив з бутилки, хто написав, щоб я за одну купив чи другу бутилку, бо я так трошки збився, бо я забув, затупив трохи, може було, що не там то порахував, але думаю, нічого страшного. Основний результат ми так дізналися, що ви хочете, щоб я взяв одну бутилку і щоб я пив з бутилки. Я думаю, нема смислу мені ще раз рахувати. Ну, я кажу, ще раз повторяю, що якщо у вас, так, знаєте, може достало, що я точний, що я трошки не до того порахував, то можете ще раз все написати в цьому, під цим відео, і ми ще раз порахуємо. А тим часом все зігрілося. Давайте. Я його цілим не збираюся їсти. Я збираюся половину. Так. Давайте, він мені взагалі не подобається, навіть на вигляд. Ні, ну на вигляд, як на вигляд, дивіться. Тепленький, фу. Який це шоколад недобрий, вам видно? Вам мало бути видно. Такий шоколад. Коротше, давайте попробуємо. Я вам ще скажу цю думку про цей сирник. І будемо прощатися. Так. Що у нас по часу? Часу небагато. Добре, я візьму, напевно, ну, нехай буде цю сторону, тепленький. Ось такий. Взагалі. Ну так, 6 балів саме. Самий сирник, чогось 6 балів. Мені не подобається сир оцей. Що тут є? Давайте тепер шоколадом начинка. Ой, яке гаряче, блін. Треба було холодно їсти. Шоколад тут взагалі мені не подобається. Якщо ми отут какао, це буде реально смачне, то тут шоколад взагалі. Тут отримує шоколад 6 балів. 6 із 10. Це взагалі не смачно. От візьмемо цей самий шоколад, ну. Це якесь какао, шоколад теж. 6 балів, взагалі ні. Коротше, я не знаю, чого вони це купили, це взагалі не смачне. 6 із 10, коротше. Давайте ми ще оцей кусочок самому, тут якесь какао. Шість із 10. Коротше, я це їсти не буду більше, бо це 6 із 10, все. Типа ти його їсти можеш, але шоколад 6 із 10 не смачний. Кислий, трошки гіркий шоколад, не смачне. Ну, все-таки не таке, як було ті вафлі, пам'ятаєте, від Рошен, чорний шоколад. Тому я все-таки поставлю 7 балів. Хай буде 7 із 10. Бо порівняно це з тим можна їсти. Але 7 із 10 більше я не поставлю. Бо нема за що. Так, шоколад мені не сподобався. Давайте на саме ще раз шоколад. Ну, все-таки не є ж такий, знаєте,
чорний, що при чорній шоколадці я не люблю, все-таки поставлю 7 балів. Але нема на що. Так, то я би це не рекомендував. Їсти. Таке справа. Добре, треба вмити руки. Ну, давайте ще цю половинку доїмо, бо все-таки не таке ж противне, але не найкраще. 7 балів. Я просто нагадую, що у нас було саме найгірше. У нас саме найгірше було оті вафлі від Рошен, що мені не сподобалось. Я тоді поставив щось 5 балів чи на 4 бали. Вафлі від Рошен, чорний шоколад, бо я ненавижу чорний шоколад. А це принаймні ще не такий чорний шоколад. Трошки такий гіркий, ну, такий не дуже темненький, але не дуже гіркуватий. Що ще 7 балів хоча б можна поставити. Так і справа. Так, тому що все, що можна їсти, але... Чекайте, холодильник закрив. Але супер, вони, я цим не рахую, що це супер касіда, ні. Аж ніяк. Добре. Помию руки і прощаємось. Скажу так, я би за цей сирник поставив би 8 балів. 8 із 10, як би не шоколад. Шоколад зіпсував на 7 балів, тому через шоколад 7 балів, так. Якби вже ліпше самий сирник, вже би поставив тих 8 балів, ладно. А через те, що цей шоколад, якби не в тему, 7 балів. Але трохи це кисловатий сирник, але нічого. Він ще не такий, знаєте, противний, щоб 8 не поставити. Ще 8 можна поставити, але цей шоколад все зіпсув. Добре, ось такі були дві реакції сьогодні, два в одному. Може вам так сподобалось більше. Більше мене дивилися. Пишіть, що думаєте про це відео. Підписуємось на канал. Не знаю, про вподобайки говорити не буду, бо їх нема. Ну от, наприклад, зайду я зараз оком гляну в YouTube студію. Чи просто, бо я закрив лайки. Може, ви написали 50 коментарів. Що при 50 коментарів? Скільки стоїть лайків? Мені вже самому цікаво. Може, вдруг там якісь 5 хоча б стоїть, 10. Давайте дізнаємось. Показувати не буду, зачитаю. Так, при 50 коментаторах... Навіть нема 5 лайків. Це капець. 2 лайка. Ютуб мене точно не любить. Ну, що зробиш? Вас писали, ви сам. Ви, напевно, точно ставите лайки, а Ютуб просто списує. Напишіть ще під цим відео в коментарях, чи ви всі ставите лайки, хто мене дивиться, чи не ставите. Дайте мені хоча б знати, бо я впевнений, що YouTube списує, але ви напишіть. Все, з вами був Денис Френ, я прощаюся, дякую за перегляд, на добраніч всім, гарного вечора, побачимо завтра в новій реакції. Коротше, завтра я піду на базар, до речі. Може бути така тема, що чоловіка не буде через те, що холода почалися, він може вже не торгує. Але на всякий випадок піду, подивлюся. Може буде торгувати, я куплю для вас шокетен. Попробую купити або шокетен, або мілку шоколад. Подивимося. А з вами був Деніс Френні. Чекайте, ще думаю, 20 листопада, може ще візьму 7 Days полуницю. Може на 20 листопада 7 Days полуницю. А завтра шокетен шоколад. А 20 листопада ще буде мілка, ще буде це сіній мініс з кавою, так як обіцяв, там в мене ще є сіній мініс. І мілка, що тато купив ще з полуницею, але я спеціально для себе відклав свою частину, ми з вами прорахуємо 20 листопада. І можна ще 7 Days полуницю. Такі справи, вже знаєте, що буде 20 листопада, завтра буде шок-єден. Все, з вами був Денис Френні, дякую за перегляд, пока, всім пока. Ой, класно, поїв.